Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав Никодиму. Вам потрібно народитися з гори. Вітер дехоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Некодим і сказав йому, Як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього Ти, учитель Ізраїля, і цього не знаєш? Воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо. І про те, що бачили свідчимо. Та наше освідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне. Ніхто не підіймався на небо тільки той, хто зійшов з неба, син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі. Так треба, щоб був піднятий син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Слово Господнє. Слава, Слава. Тобі Христе. Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Триваємо зараз в часі Великого Дня, який нам говорить про перемогу Ісуса Христа, про перемогу над гріхом, над смертю. Отже, над тим всім, що забирає наше життя, тим всім, що це життя чинить важким, утрудненим, це все, що забирає надію, Ісус визволяє нас з цього. І сьогодні чуємо в Євангелії слова, в яких нікодим, це побожна людина, людина, яка знає закони, приходить до Ісуса. Обставини, в яких приходить, це, це ніч, приходить уночі. Не тільки йдеться про цю фізичну ніч, пізну пору доби, але нікодим сам переживає цю ніч всередині. Це ніч така, як, яка не дозволяє йому правильно бачити, добре бачити. Нікуди є побожною людиною і шукає правди. І він знає, що поки він вночі, поки в нього немає пізнання, він не може нічого вибрати, а й не може вибрати, не може піти далі. Отже, не досвідчує розвитку. І тому є він людина, яка шукає. Про Ісуса Він знає. Ісус в цей момент вже був доволі популярний, особливо серед фарисеїв і книжників. Вістка про нього в цьому середовищі швидко роз розійшлася, як той, який навчає з міцю і силою, за яким іде натовп. І нікуди саме до Ісуса приходить уночі і своєю ночью, яку Він переживає. Ця розмова Нікодима з Ісусом є розмовою, в якій Нікодим починає народжуватися у світлі. Він, врешті, віру, яку має, в ця віра врешті починає в ньому розсвітлюватись, і він починає більше бачити. Йому ще багато треба поміняти в сьогоднішній мові сказати, навернутися. Перемінити своє мислення, перестати думати по-своєму в стандартах, яких він вже до цієї пори звик думати. Йому ще потрібно буде часу, багато спілкування, але передусім чуда, щоб бути людиною переміненою, навернитою. Але Він же цей процес розпочинає із цього, що шукає Ісуса, і з ним спілкується. Ісус в цій розмові з Никодимом каже, вам, які триваєте ночі, вам, в яких в серцях триває темрява, є темрява, вам, які досвідчуєте життєвої ночі, потрібно народитися згори. Потрібне нове народження. І пізніше цей уривок Івана закінчується словами, в яких Ісус говорить, що син людський. Мусить бути піднятий так, як змій на пустелі за часів Мойсея. Мусить бути високо. Ісус нікодиму дає підсказку, як вийти з темряви, підняти свій погляд із свого, і своїх ніг, і своєї дороги уверх. Глянути уверх. Те так, як за часів Мойсея, коли народ ішов через пустелю. Після визволення з Єгипту і починає на Бога нарікати, і в цьому часі е, на постелі з'являються ядовиті змії, які кусають болюче народ, і народ просто численно досвідчує смерті, просто гине. І тоді починає звертатися до Мойсея. Заступись за нами. Іди і проси Бога, щоб віддали від нас зміїв. Мойсей йде і просить Бога, і Бог каже, зроби мені змія, постав його на великому палі, і той, хто буде покусаний, як тільки гляне вверх, залишиться при житті. І сьогодні, коли Никодим приходить до Ісуса, Ісус каже: глянь вверх, подивися у простір, подивись далі, вийди, вийди поза себе. Поза свої обмежені бачення, свій, свій обмежений досвід. Глянь глибше. Дальше. Ісус це говорить, стоячи перед Никодимом, Запрошуй, щоб Никодим глянув Ісуса Христа. Увійшов в Його життя, увійшов в Його Слово. В Євангеліє, яке є життям. Ісус Христос. Також. У своєму житті досвідчив ночі, Він також перебував у темряві. Ісус знає смак ночі і темряви невідомої. Ця темрява для Ісуса розпочалася від Гецеманського саду, від молитви, де він мало що розуміє або нічого не розуміє. Але залишається слухняним небесному отцеві. Ця ніч і темрява Ісусова поглибилася в Страстну п'ятницю, коли Ісус помирає на хресті, Він закликає, Отче, чому ти мене покинув, залишив? Ісус перебуває також в темряві. Пізніше ця темра продовжується в перебуванні у гробі, в, в цілковитому мороці, в цілковитій темряві. Але цю темряву Ісус. Подолав завдяки своєму послуху Отцеві, завдяки тому, що жив не по-своєму, але по Божому, слухав Отця Небесного. І сьогодні Ісус каже, до Некодима, Отже, до кожного з нас, людей, які досвідчуємо темря в своєму житті, щоб ми народилися з гори, в Гору. Глянули на Ісуса Воскреслого, на того, який подолав смерть, подолав темряву. Кожну, кожну темряв, яку може людина тільки досвідчувати, яким чином подолав? Увійшовши у неї. Яким чином Ісус подолав гріх? Прийнявши його на себе. Яким чином подолав смерть? Прийнявши смерть, помираючи, таким чином, також і знищив темряву людського життя, входячи в неї. Нікодим сьогодні приходить до Ісуса і своєю темрявою. На те, щоб Ісус міг війти в Його життя і вивести Його з цієї темряви до життя до світла. В діані Апостолів, в читанні Сьогодні чуємо, як е, спільнота церкви, велика кількість християн, віруючих в Ісуса Христа, ті, які прийняли Євангелію, мали одне серце і одну душу. Молячи з цими словами. Я запитував, а про яке серце і про яку душу йдеться. Серцем і душею спільноти Християнської була Євангелія, серцем і душею цієї спільноти був Ісус Христос. Саме Той, який за нас помер. Задля за для нас Воскрес, і який нас запросив, щоб ми входили в Його помирання, в Його смерть, щоб не боялися помирати для своїх планів, щоб не боялися помирати для цього, що є нашим нашою візією, уявою, нашими планами, перспективами на те, щоб разом з Ісусом помираючи могли ми досвідчувати Його життя, щоб ми також були одного серця і одної душі з Ісусом Христом. А де Ісус, там і Його учні. І кожна літургія запрошує до того, щоб ми єдналися з Ісусом. Він черговий раз готовий є увійти в наше життя, особливо в ці темні місця, ці ночі, які можемо ще досвідчувати, попри те, що вже триваємо у часі Пасхальному, в часі Воскресіння. Ісус прагне війти в наше життя. przez swoje słowo, ale także i zbliżyć, zbliżyć się do nas, uwidę w nasze życie przez tajemnicę eucharystii, święte przyczęstje. Toż prosimy Jezusa Chrystusa, żeby rozproszował ciemry w naszego życia, na, dawał nam serce pełne móżności widwały, żeby my do niego z naszym doświaddom ciemry i nocy, naszymi niewidomymi, z naszymi pytaniami, że my szukali odpowiedzi u niego. Щоб не боялися входити в те, що для нас є важким, бо там вже на нас чекає Ісус Христос, Воскреслий, щоб нам звістити життя, вічне життя, свою перемогу, свою міць, а в ньому також і мир, життя і радість для кожного з нас, його учнів. Амінь.